Добрий вечір. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. Під час нацистської окупації щодня гинули кілька десятків миколаївців. До Міжнародного дня визволення в'язнів концтаборів пам'ять про них поклали квіти. В Миколаєві відтепер з'явилась альтернатива державній службі зайнятості. Новий центр сприятиме працевлаштуванню людей з особливими потребами. Національний олімпійський комітет сприяє фізичному вихованню шкільної молоді. Можливо, відшукуємо нові таланти. 2017 рік, не дивлячись на багато проблем, які нам, у тому числі, штучно створюють, має всі перспективи стати роком зростання національної економіки, зміни у кращий бік соціальних стандартів, заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман сьогодні під час прес-конференції «Рік уряду». Він вважає, що його уряд виконав обіцянки і цього року зможе показати економічне зростання. Гройсман також зазначив, проведення підготовленої урядом пенсійної реформи дозволить збільшити пенсії для значної кількості українських пенсіонерів вже з 1 жовтня. Прем'єр підкреслив, у разі ухвалення урядових ініціатив, за попередніми розрахунками, щонайменше понад 5 мільйонів пенсіонерів отримують підвищення пенсії від 200 до понад 1000 гривень. Крім того, з 1 жовтня ми запропонуємо відмінити оподаткування пенсії, говорить глава уряду. І додає, що підвищення пенсії відбудеться за рахунок заходів, що передбачатиме реформа. Йшлося під час прес-конференції про стан доріг в Україні. Нагальна ця проблема залишається і для Миколаївської області. Володимир Гройсман заявив, що на сьогоднішній день 95% доріг знаходяться у незадовільному стані. Тому дуже важливо формувати план на сьогодні і на майбутнє, створити абсолютно прогнозовану програму дій, яка дасть можливість змінити ситуацію в кращу сторону. Підсумував прем'єр. Ну і до інших подій. Герої України, десантники Олександр Порхун та Ігор Герасименко завітали до військового інституту Київського національного університету та поділились курсантами своїм бойовим досвідом. Подробиці у матеріалі наших колег з військового телебачення. Слов'янськ, Добропілля, гора Карачун та Савур-Могила. Про свій бойовий шлях з 2014 року розповіли курсантам військового інституту Київського національного університету герої України, десантники Олександр Порхун та Ігор Герасименко. Задавали питання, що їх буде чекати в військах. В принципі, отримали відповіді, які проблемні питання можуть виникнути в час, коли прийде майбутній лейтенант в підрозділення. Герої розповіли майбутнім офіцерам, як правильно керувати особовим складом, приймати управлінські рішення та підтримувати бойовий дух підлеглих в екстремальних умовах бойових дій. Для того, щоб особовий склад, майбутні офіцери розуміли, з чим їм прийдеться зустрітися, коли вони прийдуть в війська. Випускники повинні знати завжди, що вони мають по закінченню і що їм потрібно краще, може, підвчити. Олександр Соловій, Ігор Трошкін, військове телебачення. Пенсійне законодавство та соціальний захист ветеранів Другої світової війни обговорювали на засіданні президії Миколаївської обласної ради ветеранів. Там побувала і наша знімальна група. Одним з головних питань порядку денного було відзначення 30-річчя створення обласної організації. Вперше на пленум миколаївські ветерани зібрались 14 березня 1987 року. Тож ювілей відзначили у повній мірі. Але за цим святом наближається інше. Трохи менше місяця залишилося на підготовку святкування Дня Перемоги. Наша обласна організація також працює в цьому плані. Створюється організаційний комітет в адміністрації області, где также я вхожу в этот состав, где мы будем решать. Многие ветераны, конечно, задавали вопрос, а будут ли праздновать 9 мая, потому что много было разговоров и по телевидению, и в печати, но действительно принял волевое решение наш президент Петр Порошенко, что нужно этот день всегда отмечать и не забывать никогда. Основними залишаються питання соціального захисту ветеранів, зокрема забезпечення їх санаторно-курортним лікуванням. На сьогодні від Міністерства оборони України на лікування ветеранів приймають 4 санаторії. Путівок достатньо, тому я вас дуже прошу, з вашого числа, звертаюся до нас, тут знайомі мені всі лица. Я прошу, не стесняйтесь, підходіть. Марину Сергіївну ви теж всі знаєте. Становитися на очередь, предоставляти документи. Путівок всім завжди вистачає. Запитання були й до представників пенсійного фонду. Стосувались вони розрахунку пенсій для працюючих пенсіонерів.
Удерживают ли пенсию с работающих пенсионеров? Со всех ли удерживают, со всех ли категорий и тому подобное? Давайте расскажу в двух словах по этому поводу. С пенсионеров, у которых пенсия меньше, чем 1870, и он работает на данный момент, с него ничего не удерживается. Обговорювали на президії організаційні питання, так як на засіданні прибули голови районних та первинних ветеранських організацій. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. 11 квітня – Міжнародний день визволення в'язнів-концтаборів. З цієї нагоди відбулось покладання квітів до пам'ятного знаку. Він встановлений на місці колишнього концтабору «Шталах 364». За роки нацистської окупації в Шталах 364 кожного дня гинуло 15-20 радянських військовополонених та мирних жителів Миколаєва. Всього за цей час загинуло близько 30 тисяч в'язнів. Біля пам'ятного знаку зібралось близько 100 людей, які прийшли вшанувати пам'ять в'язнів концтаборів. Ми дуже часто проходимо мимо пам'ятника і не знаємо, що це. А, от тут був концлагер. А що це за концлагер? А чому? Ну, інформація о Второй мировой була однобока, а тепер її потрібно розкривати і доводити до сведення студентів. Вшанувати пам'ять загиблих до пам'ятного знаку прийшли колишні в'язні концтаборів. Вони говорять, вижити в тих жахливих умовах було майже неможливо. В лагерях, концлагерях, содержались і малолітні діти. Малолітні діти вважалися до 14 років. Так от, выживали в этих концлагерях вообще один из десяти. И в настоящий момент по Николаевской области нет ни одного узника концлагеря, который бы дожил до наших дней и был заключен в концлагере в малолетнем возрасте. Тисячі зруйнованих людських доль. Колишні полонені діляться. Ті жахи концтаборів, що відтворюють зараз у художніх фільмах, не передають усіх жорстоких реалій, з якими довелось стикнутися їм. Подходит полицай, берет плетку и меня не ложит, а через плечи как дал, а там свинец такой, вырвал меня мясо. Я стою, а мне сказали, не ворушись, а будешь ворушиться, будут бить до полусмерти. И я стояла, пока эта церемония не кончится, пока всех по этим камерам не разведут, и потом уже мне перевязали это вот все. Віддати данину пам'яті прийшли і представники обласної та міської влади. Декілька сот червоних гвоздик як символ пам'яті та подяки. Світлана Кльосова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І ще один захід, присвячений Міжнародному дню визволення в'язнів фашистських концтаборів. Художньо-просвітницький захід «Діти і війна» нагадав молодому поколінню про цінність людського життя. Відбулася зустріч в обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Микола Прядко – один із тих мільйонів, у кого війна закарбувалася у найглибші спогади – дитячі. Я не узник концлагеря. Я воспитувався туди, у лагерному місці, попав туди вместе з мамою і трьома сестрами. Серед трьох сестер одна з них була у роботоспособного возрасту, як можна сказати. Їй було 15 років. Отже, акцент зустрічі – долі тих, чиє дитинство та юність припали на роки Другої світової війни. Зараз це люди поважного віку, і з кожним роком їх стає все менше. Ми співпрацюємо з нашою Миколаївською обласною організацією, з його головою Миколою Васильовичем Прядко, уже декілька років, і в стінах бібліотеки проходять заклади саме до цього дня. В цьому році ми назвали нашу зустріч «Діти і війна». Неоціненність людського життя та пам'ять про минуле – саме це важливо зрозуміти сучасній молоді. Адже за документальними хроніками – реальні долі людей. Саме цьому присвячені дослідження історика та співорганізатора зустрічі Анатолія Погорєлова. Його роботи мають міжнародний рівень визнання і розказують про реальні події життя полонених з Південного регіону. Наша кількість мешканців нашого Миколаївщини обмежена на території північної Німеччини. І ви знаєте, ця територія відома чим, що там були відомі військові бази військово-морського флота, надії на які покладав адмірал Кюрміс і, зокрема, Дунгітер.
Учасники заходу подивилися документальний фільм. Це історія бункеру «Валентин». Для його будівництва було створено 7 концентраційних таборів. Переглядає фільм молодь, адже їй оберігати та захищати майбутнє наступних поколінь. Саме такі слова від в'язнів Бухенвальда почули із минулого століття присутні у залі. Любіть свою родину, свою страну, примножайте її культуру, берегіть національні традиції і самобутність. Берегіть планету по імені Земля. Аби історичні факти та розповіді торкнулися найглибших почуттів, глядачам була запропонована тематична вистава «Діти війни» від театральної студії «Апельсин». Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. «Жінки Майдану» – кінострічку з такою назвою показали студентам Чорноморського національного університету імені Петра Могили. В сюжет її покладені події трирічної давнини на Майдані Незалежності у столиці. Не згасає відлуння Революції Гідності, під час якої звичайні українці не боялися навіть віддавати своє життя. Небесна сотня, тисячі поранених, материнські сльози. Документальна стрічка присвячена саме ролі жінок під час цих подій. Я думаю, що завдяки таким показам молодь розуміє, що там дійсно відбувалося. Тому що, знаєте, телебачення, воно не завжди можна і подивитися, і не завжди воно показує такі моменти, як от зараз. Я сиділа, в мене аж сльози наворачуються. Тому що всі матері і всі розуміють, що те, що відбулося з дітьми, матері піднялися на цей поклик, скажімо так. Режисерами фільму виступили журналіст Петро Дідула та Ольга Онишко, яка наразі мешкає в США. Саме в Америці стрічку презентували вперше. Вона була визнана кращою на одному з престижних фестивалів, адже тема визвольного руху близька усім націям і народам. Розривай скориш кайдани, іди з нами. Наразі режисери продовжують спілкуватися з учасниками тих подій і збирати інформацію. Саме для цього вони започаткували спеціальний інтернет-проект «Міс Майдан», що постійно доповнюється новими документальними історіями про жінок, які стояли за гідність своєї країни. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв зробив ще один крок на зустріч безбар'єрності та працевлаштуванню учасників антитерористичної операції. Відбулося урочисте відкриття Центру дослідження зайнятості, який сприятиме забезпеченню роботи особливих груп людей. Україна вже понад 3 роки знаходиться в стані бойових дій. Звісно, це суттєво вплинуло на ринок праці. Центр дослідження зайнятості орієнтований на людей, які найбільше потребують допомоги у працевлаштуванні. Прежде всего, он призван способствовать трудоустроенности людей с инвалидностью, переселенцам, люди, которые вышли из мест лишения свободы, матери, то есть те слои населения, которым трудоустроиться очень сложно. До речі, це вже не перший реалізований проект в Миколаєві, орієнтований на потреби незахищених верств населення. Я думаю, що це одна із ласточок, да, і бізнес-інкубатор, і сьогодні відкриття центру. Це дуже важливо. І важливо, що це відбувається все в нашій громаді. Я думаю, що він буде мати перспективи свої на майбутнє. Організація займається дослідженням ринку праці, моделюванням соціального працевлаштування, відслідковує законодавчі зміни для поліпшення стану зайнятості своїх клієнтів, а також допомагає визначитись з профорієнтацією. Многоуровневое тестирование кандидатов, то есть помочь людям определить их склонности. Если человек там приходит, хочет быть там директором чего-то непонятно чего, то тут же ему поговорят, посмотрят и направят в нужное русло. І вже з'явились перші клієнти, у котрих своє бачення працевлаштування людей особливої групи. Мені кажется, що тут більше буде можливостей, ніж в державному центрі зайнятості, так як там дуже багато бюрократії. Я по професії юрист і з великим стажем хотів би продовжити діяльність в цьому направлении. Спеціально для людей, яким важко пересуватися самостійно, тут працює кол-центр. Запроваджено онлайн-бесіди з психологом та інформування. Що чоловіку треба для щастя в житті? Це мирне небо над головою, це нормальна робота. Тому якраз ребята, інваліди, особливо інваліди-учасники АТО, які виконали свій долг по защиті нашої мирної житті, і для них крайне важливо, звісно ж, вже в нашій мирній житті мати нормальну роботу, мати нормальну зарплату. В свою чергу не стоїть осторонь влада в сприянні розвитку проєктів та підтримки громадських ініціатив.
були проекти по підтримці бізнес-інкубатора. Тобто ми спільно працюємо, дуже багато працюємо, вони приносять цікаві ідеї, проекти, ми їх намагаємося підтримувати. Також урочисте відкриття не обійшлося без нагородження громадян, які сприяють працевлаштуванню учасників АТО. Олександр Гордієнко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. В обласній науковій універсальній бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбулось чергове засідання Миколаївського клубу директорів. Сьогоднішня зустріч мала освітній характер. Докладніше – далі наші журналісти. Розвиток суспільства неминуче супроводжується виникненням нових типів загроз. Тому питання особистої безпеки не втрачає своєї актуальності. Вот почему сегодня мы все-таки здесь собрались, вот и я пришел, чтобы послушать специалистов, как правильно себя вести в опасных ситуациях, как на улице, так и при захвате бизнеса. Вот, об этом сегодня расскажут, будет очень интересно. Щоб більше дізнатися про те, як убезпечити себе та своїх близьких, члени клубу директорів запросили спеціаліста з питань особистої та корпоративної безпеки, президента Міжнародного американо-українського дослідницького університету Сергія Стожука. Діло в тому, що общество зараз стало дуже небезпечним. Небезпечна стала природа. Для простих людей, навіть не ведучих активний образ життя, на будь-якому шагу у нас підстерігають опасності природного, соціального характеру, уголовного характеру і так далі, тому подобне. Як уберечься від цього, як зробити свою життя спокійніше, як протистояти цим угрозам, як ідентифікувати їх, іменно об цьому і піде сьогодні річ. Особливо підприємців зацікавило питання корпоративної безпеки. Когда ты становишься конкурентоспособным, интересным другим, то, конечно, извне тебя стараются как-то подвинуть на рынке, и конкуренция навсегда была и всегда будет. Поэтому, во-первых, в первую очередь, кто-то стремится просто какие-то взломать программы, кто-то стремится нарушить вашу систему или же повторить ее. Поэтому, мне кажется, что это весьма необходимый тренинг сегодня. Мы будем все впитывать, слушать. Розповіли про фактори, що можуть бути небезпечними для підприємців, означили можливі шляхи їх уникнення та проаналізували власний досвід у сфері безпеки. Всі учасники погодились з необхідністю та важливістю проведення подібних освітніх зустрічей. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. З нагоди Міжнародного дня ромів у міському палаці культури «Корабельний» обласна спілка «Романів Бахт» організувала святковий концерт. Усі охочі могли познайомитись з самобутньою циганською культурою. Це свято існує вже більше 40 років і відзначається всіма ромами, які шанують та зберігають традиції свого народу. Це праздник, кожен рік проходить, цей праздник проводимо для жителів міста. В этом празднике участвуют два коллектива – народный цыганский ансамбль «Бахталы» и детский цыганский ансамбль «Терне-Рома». Своє національне свято миколаївські роми відзначили так, як уміють тільки вони – зі сміхом, яскравими кольорами, піснями та танцями. Досвідчені та юні артисти намагались передати гостям енергетику циганської музики. Отличаются, конечно, своей скромотностью, отличаются своим задором, весельем. Не знаю, мне кажется, такой музыки нет ни у одного народа мира, которая бы так поднимала, зажигала, и нет ни одного равнодушного человека ни в зале, на наших выступлениях. Никто не сидит на месте, все всегда танцуют, радуются, и это круто. Свято не обійшлось без подарунків. Гості привітали організаторів і подарували власні вірші та малюнки. Особливим цей день став і для артистів. Я с гордостью говорю, что этот день действительно есть, и горжусь этим днем, что он есть, и у нас есть такая возможность его отмечать, поскольку мы нация, мы тоже имеем чем гордиться, у нас есть талант. На концерті вшанували пам'ять тих, хто все своє життя віддав плеканню народних традицій. Аза Коваль, учасниця ансамблю «Бахтале», була посмертно нагороджена пам'ятною медаллю за вагомий внесок у розвиток національної мови та культури. Її донька прийшла на свято, щоб отримати нагороду матері та підтримати тих, хто продовжує справу Ази.
люди узнают, например, ну, о нации, как цыгане, да, с хорошей стороны. Они развивают культуру людей. То, что это не только там, как в социуме, у нас существуют именно плохие черты об этой нации, что она очень талантливая, очень музыкальная и приносит людям счастье и веселье. Як зазначили організатори, неважливо, якої національності людина. Якщо душа співає циганські пісні та прагне свободи, то цей день святковий і для вас. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві завершилися літературні конкурси читців «Заповіт» та «Сміхослов». І сьогодні переможці приймали нагороди. Свідками цього стали і наші журналісти. Літературні конкурси читців «Заповіт» та «Сміхослов» давно стали традиційними. Відбуваються вже понад 15 років. Проте вперше переможці, окрім книжок та дипломів, отримали ще й прогулянку на катері. Намагаємося популяризувати твори, які ну, мало популярні серед українців, мало знані, мало читані. Одно було із критерієм, що не переспівані вірші, які всі знають, а ті, котрі потрібно піднімати, більше їх популяризувати. Можна сказати, що ці діти набувають досвіду. Досвіду виступу перед громадськістю, виступу серед своїх однолітків. Вони навчаються читати, вони навчаються висловлюватись, вони навчаються акторській майстерності. У конкурсах брали участь понад 250 школярів з усієї області, віком від 5 до 17 років. Журі, як і обіцяли, суворо не судили. Сьогодні на катері близько 70 конкурсантів. Фактично був здивований, коли нас запросили на прогулянку на катері, адже ну, я думав, що буде, як зазвичай, ну, просте нагородження в якомусь центрі з концертом, там, з виступами і тому подібне. А тут прям так, прогулянка, незвична. Дуже сподобалось, вибрали дуже чудове місце. Мені дуже подобається навіть сьогодні погода під прогулянку. Звичайно, дуже погано добиратися до Миколаєва, ну, та якби втомлюємося, але все одно настроєння хороше. Далі за планом конкурс фольклорної музики та народного співу. Організатори сподіваються, що нагороди будуть не менш приємними. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві під егідою Національного олімпійського комітету України відбувся третій обласний етап всеукраїнського спортивно-масового заходу серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів області – «Олімпійське лелечення». В даному етапі участь брали 14 команд переможців районних та міських змагань. Відбувся захід на базі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 57. Команди змагались у акторській майстерності на спортивну тематику, танцювали, декларували вірші та показували різні гімнастичні піраміди. Ще одним випробуванням став конкурс «Знавець олімпійського спорту». На другий день всі 14 команд змагались у комплексній естафеті та рухливій грі «П'ятнашки». В этом году мы всей командой надеемся на победу, и вступление на соревнованиях мне очень понравилось, и все, что говорили, как бы мотивировало нас к победе. Мы все хотим победить, и готовились мы очень старательно, надеемся на победу. Нам было очень сложно на этих соревнованиях, потому что мы очень долго тренировались и очень долго к этому шли. У нас был плотный график тренировок и вообще полностью все время дня мы уделяли тренировкам. И мы доказали, что мы лучшие из лучших. Спортивний захід відбувся за підтримки обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України та Національного олімпійського комітету. Це дуже цікаво для дітей 5-6 класів. Сьогодні зібралось нас 15 районів, які приймають участь в цих змаганнях. Я хотів би сказати, що з кожним роком майстерність цих дітей росте, і для них це дуже цікаві рухливі ігри, які сьогодні започатковані Національним олімпійським комітетом. Ми вже не один рік підряд на чолі з Національним олімпійським комітетом Миколаївської області, з нашим відділенням з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України проводимо цей захід.
Всі команди нагороджені дипломами та призами, серед яких олімпійська література, футбольні м'ячі, щоденники та значки. Валентина Гурова, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Студія телевізійних новин Миколаївщини, я з вами прощаюся, але трохи пізніше ми зустрінемось в іншій студії, де в рамках програми «Гаряча лінія» будемо розмовляти з заступником голови Миколаївської облдержадміністрації Олександром Кушніром. Говорити будемо про бюджет. Ну, прощаюся я з вами і бажаю вам всього кращого. Хай щастить!